Врахувати думку громади. Під час останньої сесії Івано-Франківської міськради мешканці просили депутатів скасувати рішення щодо розробки детального плану території в межах вулиць Макогона Промислової, адже не хочуть, щоб там у майбутньому виросли багатоповерхівки. Щоб розглянути це питання на засіданні, народні обранці від фракції «УКРОП» підготували відповідний проект. Ми є представниками громад, які нас обирались. Тому я дуже вас прошу це свято не порушувати, цю клятву, яку ви давали перш за все своїм мешканцям і тим людям, які вас обирали. І дійсно прийняти це рішення, проаналізувати його і далі діяти в правовому полі. Втім, голосів забракло навіть для того, щоб включити проект рішення до порядку денного. Невдоволена таким перебігом подій громада покинула залу із вигуками «Ганьба». Крім того, під час сесії укропівці поцікавилися у чиновників, як просувається ремонт мосту на вулиці Галицькій, адже сумніваються щодо якості виконаних там робіт. Як відомо, це вже не перший ремонт за кілька останніх років. Більше того, цього року знову поплив асфальт, а відбійники, які відділяють проїжджу частину від пішохідної, почали сипатись і стали аварійними. Але в свою чергу ставить під сумнів якість виконання робіт та марне витрачання бюджетних коштів. Ремонтні роботи повинні проводитись комплексно та якісно і тими підрядними організаціями, які дадуть на це багаторічну гарантію. Посадовці погоджуються, що постелене минулоріч верхнє дорожнє покриття на мості справді в незадовільному стані, тому підрядника зобов'язали відновити його по гарантії. Що стосується ремонту відбійників, то це окремий проект. Зараз проводиться ремонт колесовідбоїв і пішохідної частини моста, так само вона буде відремонтована. Оці два елементи. Тобто ці роботи, вони є непрості, вони виконуються спеціалізованою організацією «Мостобуд». А от провести комплексний ремонт мосту наразі не можуть. Адже для цього потрібно орієнтовно 15-20 мільйонів гривень та повне закриття транспортного сполучення задля грандіозної реконструкції.